100 мільйонів доларів. Саме стільки за один день витрачає Україна на війну, за словами колишнього міністра оборони Олексія Резнікова. Але попри воєнні, у держави є багато інших витрат – освіта, медицина, соцзахист. Але де взяти кошти? Як в умовах війни підтримувати економіку? – запитали у народних експертів. Боротьбу з корупцією, прежде всего, і з різними хищеннями. Нужны хорошие економісти. Это негативные стороны, да, что это ну, хорошие должны быть экономисты, вот, и министерство как это, эконом-политики надо усовершенствовать. Прежде всего, это надо. Ну, звичайно ж, треба національний доход повисити. А для цього потрібно, щоб работали заводи, працювали, щоб заводи. Робочі місця, щоб були. Підтримувати економіку тим, щоб платити налоги. Позакривати офіси, тому що там весь фінансовий оборот йде мимо нашої казни. Менше тирить. Працювати треба, може іноді відпочивати, по ресторанам ходити, донатити потрібно. Ну, основне – це працювати. Працювати. Знаходитись в Україні, залишатися. Працювати. А що ще? Іноді розважатись, ходити в кав'ярні. Це буде кругообіг грошей, мабуть, буде підтримуватись економіка. Роботати, ще раз роботати. Працювати багато. Ну, так як у нас є поки можливість, то працювати. Треба працювати, треба підтримувати армію. І нам, мабуть, все. Боротьба з корупцією, бо це зараз на першому місці. Наші посадовці все ворують. Фонди деякі обманюють, забирають велику частину донатів від українців, які донатять кожного дня з вірою в те, щоб це піде на армію. Тому це найперше, мабуть. Працювати, платити налоги. Ну, зменшити корупцію і працювати, хто як може, допомагати армії. И зарабатывать, и тратить. Как-то это контролировать, проверять, освещать, делать героями, да, известными фамилии людей, которые явно были замечены в коррупции. Ну, и тогда это, надеюсь, будет меньше. А чтобы экономику поддерживать, работать и исправно платить податки.